Нещаслива маршрутка знову потрапила в ДТП. 13 листопада 2012 року близько 12 години 15 хвилин у Золочівський відділ ДАІ надійшов виклик про те, що трапилась дорожньо-транспортна пригода. Легковик «Опель Вектра» зіштовхнувся з рейсовим мікроавтобусом «Мерседес», який виконував свій черговий рейс за маршрутом Золочів-Опаки. На щастя, жертв немає. Троє потерпілих були відправлені у Золочівську центральну районну лікарню з різаними ранами рук та травмами суглобів. Після надання медичної допомоги та обстежень потерпілих відпустили з лікарні додому, оскільки травми виявились незначними. Винуватцем ДТП, як нам повідомили у Золочівському відділі ДАІ, є водій «Опель Вектра». Поки ведеться слідство. Нагадаємо, що мікроавтобус «Мерседес» цього року уже вдруге потрапив у дорожньо-транспортну пригоду. Минулого разу нещаслива маршрутка потрапила в ДТП 3 липня 2012 року на автодорозі Сасів-Верхобуш. Ну, як стало нам відомо, десь близько 12 години 15 хвилин відбулася дорожньо-транспортна пригода на автодорозі сполученням Ясенів-Золочів, 18 кілометр плюс 830 метрів, за участю двох автомобілів. Внаслідок чого відбулася дорожня транспортна пригода, це є порушення правил обгону одного з водіїв автомобіля «Opel Vectra». Даний водій, виконуючи маневр обгін, зачепивши обочину, внаслідок чого його автомобіль розвернуло, і він здійснив наїзд на попереду рухаючийся автомобіль, маршрутний транспортний засіб «Мерседес 410», який виконував рейс сполученням Золочів, село Опаки, Золочівського району. В даному маршруті там перебували, як пояснив водій, близько 18 пасажирів. Відбулося зіткнення, вони двоє з'їхали в кювет і там опрокинулись. Я вважаю, що однією з причин даної дорожньо-транспортної пригоди – це є порушення правил обгону зі сторони водія «Опель Вектра».